Чи зможе жінка, яка народжувала за гроші? 5 разів були сурогатною матір. Не приховуючи славних зрад. Я йому офіційно зраджувала. Попри беззаперечні докази сусідки. У нас усіх камери висять. За ними надо глаз та глаз. Довести. Любила погуляти. Що син від її чоловіка. Не приходила ні на одному день рождення. І він должен його признати. Просто в студії істину покаже. Ти готовий почути правду? ДНК. Вірогідність, що ви є батьком. У вівторок о 19:00 прем'єра.